залі тихо, не бігають діти. Скоро випускний, ти ще досі не граєш цю пісню на гітарі? Не переживай, зараз вивчимо дуже швидко і легко. Поїхали. Ну і, власне, перед тим, як почати, я тебе попрошу підписатись прямо зараз на мій канал. Тому що, якщо ти не вперше дивишся мої відео, значить, вони тобі точно подобаються. А якщо вперше тут, тоді точно підпишись, тому що в мене є дуже багато інших відео, які тобі точно сподобаються. А тепер поїхали. Давай, зараз покажу тобі варіант, яким граю особисто я, тому що співається легко, грається також легко. Там є баре, але грається легко. Поїхали. Отож, акорд С і акорд АМ. Ось на цих двох акордах граємо цілий куплет. Ось. А приспів граємо ось так. ДМ, АМ, потім F, і ручку пересунули на акорд G. І все. Ось такі акорди, якими я граю, і отако. Якщо ж ти не граєш баре, тоді грай ось такі акорди. Куплет пісні граєш на акорді G та ЕМ. І ось так по кругу. В приспіві грає ось такі акорди. АМ, ЕМ, С, Д. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Ось так по кругу граєш без баре. Щодо правої руки, то цілу пісню граємо ось таким боєм. Вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Чик – це отако пальцем проводимо по струнах і зразу глушимо. Ось так. І виходить вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Але я показую на тих акордах, на яких я граю, тобто акорд С, акорд М. Граємо на першому акорді. Вниз, чик, переставляємо на другий акорд і продовжуємо грати. На другому вже граємо вверх, вверх, чик, вверх. Вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Але паузи не робимо, переставляємо швидко. Вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. Вниз, чик, вверх, вверх, чик, вверх. І все. Це в куплеті. В приспіві 4 акорди, тому на перших двох ми граємо цю штучку, і на других двох ми граємо цю штучку. Тобто, на акорді ДМ вниз, чик, на АМ вверх, вверх, чик, вверх. Потім на акорді F вниз, чик, на акорді G вверх, вверх, чик, вверх. Тобто, на перших двох акордах розбиваємо цей бій, і на других двох акордах розбиваємо цей бій. Ось так. Ну, але пауз ніде не робимо, щоб все звучало плавно. А тепер дивись, якщо ти вже трішки граєш на гітарі і бажаєш підняти свій скіл, тобто навчитися швидше переставляти акорди, затискати баре, наприклад, навчитися грати бочкою або різними іншими прийомами, або взагалі з самого нуля опанувати гітару, в цьому ідеально допоможе мій авторський відеокурс «Гітара за тиждень». Це всього-навсього 7 чітко побудованих відео, по яких ти можеш навчатися швидко та легко, і найголовніше, в будь-який зручний для себе час. Тому якщо тобі цікаво, пиши мені в Instagram або в Telegram. А тепер давай заспіваємо. В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики, на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш свій з руком і перший раз. До ранку не повернешся додому. А на цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково тисни лайк, напиши про це в коментах та підпишись на мій канал, якщо ще досі не підписаний. Давай.